У Бродах стартував осінній громадський бюджет. Це чудова нагода втілити свою ідею коштом міського бюджету. Отже, якщо у вас є велика мрія або ж нагальна необхідність, ви маєте бачення щодо розвитку мікрорайону, у якому ви живете, опишіть свою ідею. Порахуйте, оскільки обійдеться її втілення, і звертайтесь у Бродівську міську раду. А як це зробити? Дивіться у сюжеті. Якщо ви маєте круту ідею, але не маєте грошей, аби її реалізувати, вам у конкурс «Громадський бюджет». Цьогорічний рік був особливий, адже проведено одразу два конкурси «Громадський бюджет». Спочатку був весняний, а зараз стартував осінній. В нього є свої особливості, корективи внесли уже після проведення весняного громадського бюджету. Про них розкаже провідний спеціаліст Бродівської міської ради Микола Бакай. Громадський бюджет, він зріс в своєму, скажімо так, об'ємі. З міського бюджету планується виділити на реалізацію цих проєктів 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вони будуть розподілятися по трохи новому принципу, адже депутатами на крайній сесії були внесені ряд змін в положення про громадський бюджет Бродівської міської територіальної громади. Завжди дискусійним питанням було участь просто громадян ініціативних і бюджетних установ, які можуть мати адмінресурс, які можуть користуватися адмінресурсом. Як вирішено це питання у цьому громадському бюджеті? В цьому громадському бюджеті ці, скажімо так, проекти, які будуть стосуватися бюджетних установ, вони будуть йти окремим конкурсом. І на це передбачено 400 тисяч гривень, це на 200 тисяч проєкт-переможець, який буде в місті Броди, якщо такий проєкт буде поданий, і 200 тисяч гривень на проєкт-переможець в сільській місцевості, відповідно, якщо він також буде поданий. Інші проєкти-переможці, які можуть бути в цьому громадському бюджеті, це знову ж таки, як і в весняному етапі, по 400 тисяч на проєкти в місті Броди і 400 тисяч на інші проєкти-переможці в сільській місцевості нашої громади. Хочу нагадати, наголосити і закликати всіх небайдужих, що наразі триває прийом заявок на реалізацію проєктів громадського бюджету 2022. Він буде тривати до 30 вересня. Подати заявки можна як і через електронну пошту міської ради, яка доступна і на сайті, і також через платформу «Громадський бюджет» можна подати це, або безпосередньо в паперовому вигляді, як це робилося зазвичай, відповідно до вимог положення про громадський бюджет. Чи ті проекти, які просто взагалі нікуди не пройшли, можна подавати повторно, чи їх треба змінювати? Звичайно, треба подати нову проєктну пропозицію. Вона може бути або в аналогічному вигляді, в якому вона була, або якщо автор бачить десь можливість для вдосконалення цього проєкту, внесення в нього якихось певних коректив, то, звичайно, він буде розглянутий координаційною радою і буде по ньому прийняти відповідне рішення про допуск чи недопуск до голосування. Отож, подавайте свої ідеї до Бродівської міської ради до кінця вересня. І нагадаю, що предметно про конкурс «Громадський бюджет» ми розмовляли із провідним фахівцем Бродівської міської ради Миколою Бакаєм.